Вітаю, друзі! Сьогодні запрошую вас на зустріч із ось такою витонченою пташкою. Знайомтеся, це горнеро-рудий або рудий пічник. Вид горобцеподібних птахів родини горнерових або пічникових і національний птах Аргентини. Руді пічники – один з найпоширеніших видів птахів у Південній Америці. Це, якщо так можна сказати, південноамериканський варіант наших домових горобців. І так само на кшталт горобців ці пташки теж полюбляють оселятися поближче до людського житла. Цікаву назву «пічник» пташки отримали через спосіб побудови своїх гнізд. Пара птахів спільними зусиллями будує собі домівку в сезон дощів. Основний будівельний матеріал – глина. У дощові місяці вона розм'якшується, і самці горнеро мають змогу приносити її в необмеженій кількості на родинний будмайданчик. Самки ж беруть на себе обов'язок з укріплення стін гнізда закладними деталями із соломи і травинок. Гнізда рудих горнеро будовою нагадують мушлю. Пташки роблять боковий вхід і справжній передпокій із поворотом до центральної частини помешкання. Зазвичай пічники обирають для своїх гнізд дивовижно гарні дерева сейби п'ятитичинкової. І справа тут не у яскравих квітах чи багатоцільових бавовняних плодах сейби, а радше в її вщент вкритому колючками гіллі. У виборі місця для гнізда горнеро опікуються здебільшого питаннями безпеки. Мало хто з природних ворогів цієї пташки наважиться лізти до її гніздечка крізь такі терни. Але часом трапляється так, що у великих містах чи пустельних районах потрібного деревця не дошукаєшся. Та горнеро не впадають у відчай. Вони послуговуються твердженням про те, що святе місце пусте не буває, і впевнено обирають в якості обійстя архітектурні деталі будівель, стовпи електропередач, ліхтарі і навіть пам'ятники. Така ось чергова цікавинка природи. Пташка, що будує справжні глинобитні палаци. Та ще й використовує природні матеріали для армування конструкцій. Як я невтомно повторюю, природа – неперевершений креатор. А світ сповнений її чарівних вигадок. Тож до нових зустрічей і до нових див, друзі! Побачимося!